Сьогодні на площі Перемоги відбувся традиційний міжконфесійний молебень. У велике християнське свято, у День Трійці, священнослужителі та віряни прохали в Бога допомогти захисникам України. Вони почали, не шкодуючи свого життя і здоров'я, боронити нас в лиху зиму, у лютому, коли було холодно, і продовжують боронити нас, коли ось така спека. І вдень, і вночі, і в будні, і в неділі, і в свята, і завдяки їхнім жертовним трудам ми маємо можливість святкувати нині і П'ятидесятницю під мирним небом, з милості Божої без бомбардувань і навали цієї ворожої. Сміливі чоловіки і жінки у лавах ЗСУ, Національної гвардії, територіальної оборони, жертвуючи власним життям, рятують Україну від лютого ворога. Рашистських солдатів складно назвати людьми, адже ті звірства, що вони коять в мирних українських містах, можуть творити лише нелюди. Нехай їхні руки слабшають, а ноги не несуть на гріх. Таке прохання лунало до Всевишнього. Для захисників України прохали Божої милості і охорони. І воїни наші пишуть і прохають про молитви, бо вірять серцем своїм, що ти є, і віруючих в тебе благословляєш. І тому ми молимо зараз за наших захисників. Нехай твоя сила, твоя слава і твоя мудрість буде на кожному з них. І янголи зберігають їх на путях їхніх в руці своїй. Про твою милість просимо, аби закінчилась війна. Повстань на допомогу нам. Знищі наміри і підступні плани загарбників російських. Молимось до тебе, владико миру, спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть загарбники російські, як прах розсипеться від лиця вітру, так нехай розвіється авторитет їх очільників. Всі молитви українців за перемогу, за мирне небо у нашій державі. Бог оберігає тих, хто на стороні правди і добра. Отже, з Україною і нашими воїнами все буде гаразд. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Ірина Серьогова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.